Вітання усім, з вами Шкіпер, і ми продовжуємо грати у Master of Orion за наших космічних шевченківців. У минулій серії ми робили все те саме, що і в позаминулій, просто розвивалися, і поки що ми не маємо куди розширятися військовим чином, тому лише колонізуємо довколишні планети. Вороги десь там вже почали гристися між собою, у нас уже 291-й хід. Зараз ми зробимо кілька ходів, мабуть, до того, як стане астроінженерія. У нас уже на Землі готується флотилія, яка спробує атакувати Оріон і зайняти ту планетарну систему. Для цього нам буде потрібно, кораблів 10, напевно. Щонайменше кораблів 10. Так, нова Сарматія збільшилось населення. Флот. Це ясно. Вольф. Планетарні системи, звісно, зараз буду перейменовувати, там накидали варіантів. Так, тут все добре, відправляємо далі нашого розвідника. Тут ми можемо тільки цю астероїдні бази будувати. Так, будівництво у нас в Вольфі може бути. Навіть не знаю, генератор гравітації, напевно. Тут, якщо поставити, 39 ходів, нехай буде поки так, поки виросте населення, а потім збільшимо цю штуку. Так, нам треба перейменувати... Вольф. Так, ще там писали про планетарну систему. Ілайю можна перейменувати. Добре, почнемо ми, напевно, з Вольфа. Так, з Вольфа у нас вийде Волинь. Волинь. А ось тут та, що була тепер Пальміра. Вже не перейменуємо. Перейменуємо ось це. Перейменуємо у Велес. Велес 1. Нормальна назва. Непогано. Хороші варіанти. Дякую. Так, виявлений об'єкт Палемон. А де то воно таке є? Ага, там ще ціла планетарна система, яку ми не бачили. Прикольно. А ну-ка, секунду. Он воно що. А до тої планетарної системи то не можна дістатися. По ідеї, якщо вона позначена ось таким от зеленим кружком, то до неї не можна дістатися. І оскільки її досі не колонізували Сакра, то вона має бути відокремлена. Що, до речі, дуже цікаво, тому що я такого ще не зустрічав, здається, в грі. Або дуже давно, якщо я зустрічав. Цікаво. Палемо. Туди нам потрібно дістатися, але для цього нам потрібно буде... відкриті кордони з Сакрою. Так, і ми туди все одно не дістанемось, тому що нам треба буде ще й відкриті кордони з Алкарі. Так. Дослідження в імперії і атака ракетами. Офігезний командир. Давайте ми, напевно, її ж першу і призначимо. Її першу призначимо на корабель, який знаходиться якраз таки на орбіті Землі. Є. От довго ми чекали нашого останнього п'ятого офіцера, але все-таки дочекалися. І це чудово. Так, є. Тут у нас 8 ходів і буде новий колонізаторний корабель, який ми відправимо, напевно, на Чортомлик 3. Треба вже почати повністю колонізовувати наші планети. В нашій частині галактики. Причому так взятися за це... фундаментально наробити купу колонізаторів і все заселити. Щоб швидше було розвиватися, бо потім буде трішки важче розвиватися, навіть не дивлячись на те, що ми зможемо швидко відправляти туди одиниці населення в ефірі уже заселених GNN. Планет. Галактична служба новин. Ух ти. Прайд Маршанов і Кванта Псилонов ведуть боротьбу за лідерство в галактиці.
А оце не чекав я, що вони почнуть воювати між собою. А хто по флоту переважає? А мршани переважають по флоту. Псилони ж навіть слабші за нас. Цікаво. Але вони по технологіях переважають, тому там двояко. Питання, хто кого взує, відкрите. А, так, 16, 13. Ну, нехай буде так. В принципі, ця штука нам не дуже і потрібна в даний момент. Потім вже будемо думати, що там будувати. Там, напевно, будемо будувати ракетну базу, щоб змогти обороняти ту планетарну систему. Бабла в нас ціла купа. Вас я і не збирався атакувати. А от кванту псилонів мені б здалося теж атакувати. Ну, але зараз у нас ще флот не готовий, ми тільки от почали його повним ходом робити. Так, долітає наш... Ай-яй-яй-яй-яй. Катеринівка. Що за безумне? А ні, не Катеринівка, так і на землю він летить, падло. А, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім фрегатів. О, сім кораблів, з яких п'ять фрегатів і два есмінця. А в нас тут один... це є... Який це клас? Крейсер. Наш крейсер спокійно розбирається разом з планетарною обороною. Бо тут, наскільки я пам'ятаю... Так, тут всі планетарно-оборонні будівлі є. Ну, ми можемо чисто... Для галочки. А тут якраз таки кайзер і готується. Ми його купимо. 1, 2, 3, 4. А, навіть купляти не треба. Він буде готовий до того, як вони долетять. Хух-хух. Клас. Одразу ж проведемо баталію. Випробуємо, так би мовити, в бою наш флот. А, так, тереформування в колонії Торіно завершене. Тепер тут у нас засушливий клімат. А нам треба, ось, степову планету тераформувати. Ну, тераформуємо зразу в степову планету. Вона найкраща для наших шевченківців підходить. Місячна лабораторія готова. Окей. Ну, все. Чекайте, за що в них тут був такий баталій? Уркап? За оцю от планетарну систему булратів воювали з дарлоками. Ну і мені здається, булраті виграли. Так, терсонці опинилися під владою булраті. Не дуже добре. Ну, я думаю, ми з булраті теж будемо воювати. Є такі шанси, що булраті захочуть з нами повоювати трішки. А, так, ну тут все стандартно, все нехай так буде, як і є. Нова Сарматія, завершено теж тераформування. А, тут земний тип. А чому не... степову планету ми не можемо її перетворити, да? Шкода, шкода. Ну нехай, як є, так є. А, зоряну базу будуємо. Це потрібна штука. Потім побудуємо місячну лабораторію. Вона нам дасть аж 6 науки. Вона нам дасть як 2 наших науковця науки. Так, будуємо систему розвідки космосу. І буде все чудово. Так, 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 так. Тут у нас тераформування. Ярсіан зараз добудує. Волинь 2. Там немає куди спішити. Зараз закінчимо хід. Закінчимо 3 ходи до завершення астроінженерії. І потім пройдемося по всіх наших колоніях. Подивимось, що до чого. Ну, відповідно, можливо, щось підкоригуємо. Бо, ну, так важко керувати загальною всією імперією. А такий мікроконтроль дозволить виграти деякі моменти. Так, населення в колонії Пальміра 3 збільшилось. 23 ходи, давайте ось так трішки зробимо. А, космопорт в Ярсіані готовий. А, так, зоряна база в Рагулі. Переобразували степову планету. Степову планету переобразовано. Чортомлик.
Там вже не мало би бути більше тераформувань. Так, немає. Це ідеальна планета для нас, типова. Біом. Бачите, яким зеленим кольором він виділяється. Так, і таким кольором виділяються ще ці планети. Едеми, о. Так, це ми поставили. Далі поставимо цю хрінь. І можна сканер ДНК. Щоб нас не крали технології. Автоматизована фабрика на Велесі. А, тут радіоактивна планета, тут тільки промисловість. Вон воно що, значить 9. 11, 11, але оце можна отак от навіть купити йому. Так, давайте ми тоді зараз займемося торгівлею. Ну, я, мабуть, без вас це зроблю, так буде швидше мені і вам. Радий бідіць. Ну що ж, всі домовленості з усіма націями заключені, і тепер можна зайнятися будівництвом. Тут нас нічого не цікавить. Так, земля. За два ходи буде одиниця населення у нас, але... Ні, не можемо. Ось так от можемо зробити, чудово. Ми не сильно втратимо те, що не буде одної одиниці населення, але зате ми виграємо один хід в науці. Це нормально. Тут можна зробити ось так. І тут, до речі, будемо в казематі будувати теж колонізаторний корабель, тому що тут уже майже максимум населення. Катеринівка 1. В принципі, нормально. Планетарний екран потім ставимо будуватися. А тут все добре. Так, тут у нас наука. І по промисловості зараз глянемо, що у нас є. Космопорт в першу чергу, потім теж планетарний екран. Планетарні екрани дуже допомагають при війні. От просто капець як допомагають. Не дозволяють ворогу сходу взяти штурмом планету. Дуже-дуже-дуже хороша штука. Опа, так, робимо. Вдвічі швидше населення буде. І всього лише 5 ходів довше буде тераформування йти. Дуже добре. Тут невеликий виграш, хай буде так. Чортомлик. Бам-бам-бам-бам. Я забрав звідси робочого і навіть не змінилася термін, скільки буде вестися будівництво корабля. Це тут промисловість класна в чортомлику. Так, це 3 ходи буде, а так 1. Але, в принципі, за 38 золота можна і купити. Це не так вже і багато. Ставимо будуватися роботів-шахтарів. Ось так буде добре. Пальміра, 1400. Ну, ми поки не будемо купувати, нехай буде як є. Ярсіан. Мабуть, таки тераформуванням давайте займемося. Треба наші планети зробити найкращими для наших мешканців. Так, тут все. Ну все, в принципі, ми усе зробили. Все підредагували. Так, хтось там без... Ага, я тут хотів зробити планету. Давайте робимо велику планету. Її треба буде колонізувати, звісно. Так, колонізаторний корабель прибув до Б'єрон-1. Колонізуємо, чому б ні? Довго він туди летів, але прилетів, та й добре. Так, це якась піщана, напевно, планета. Радіоактивна. Ми також радіоактивну планету в минулій серії. Слухайте, ми не цю планету колонізували в минулій серії, ні? Схоже. Але в минулій серії точно не було Антаран. Якби я завантажив не те збереження, Антарани би не напали на нас. Так, 1-2 ходи. Може купити таки. 267. Купляємо цей літальний апарат. Нас ще є кілька ходів. Але що нам? Нам нічого не дасть ці кілька ходів. Беремо колонізаторний корабель. Якраз за 9 ходів він буде. І тут... А, тут аж 22 хода чекати. Ну, буде та й буде. Так, Гамус, Ухбулраті. Дуже швидко пішли колонізаторними кораблями по галактиці. Ідіть до сраки, яким війна Мршанам взагалі припухли.
Мне бы хотелось заключить электронный компьютер на взаимовыгодную сделку. Ну, якесь говно нам пропонують за те, щоб ми вступили в війну. Так, новий клас кораблів. А що це за кораблі нас там відкрилися? Так. Наші учені свершили відкриття. А, лінкори вже. Ой, клас. Модифікатор пульсонних ракет, відсік важких бомбардувальників, ні, простих бомбардувальників і космічний ліфт. Дуже добре. От він, лінкорик. Мабуть. Оце схожий не то з якогось фільма, не то з якоїсь гри. Якоїсь РПГшки космічної. Mass Effect, можливо. Чи ні. Коротше, схоже на щось дизайн, капець який. Ми їх використаємо десь згодом. Так, давайте ми змінимо тут конструкцію. Це нам нафіг не потрібне. А, термоядерний промінь. Так, гравітонна пушка. Треба глянути, що з них нам цікавіше. Гравітонна пушка, термоядерний промінь, гравітонна пушка 25 пошкодження і бронепробиття. Термоядерний промінь концентрує радіоактивне випромінювання реактора і формує пучок заряджених частинок, які наносять пошкодження. Генерує серію гравітаційних хвиль, які одночасно притягають і відштовхують ціль з величезною силою, буквально розриваючи її на частини. То фіг я знаю, можна залишити 4 таких штуки. Три таких, подивимось, що воно таке. А сюди ми, звісно ж, як би з наших десятка прекрасних торпед з розділювальними головками, з міцною обшивкою і з радіоелектронним захистом. Ну, можна без турбодвигунів. А, звісно, без бойових капсул нікуди. І ще в нас має вміститися ракетний комплекс «Безстрашний», не вмістився. Значить, ми ось ці дві гармати забираємо, нам ще треба просто додати сюди протиракетну оборону, хоча б штук 5. Ой, просто ідеально все помістилося так. Тут усе, двигун у нас найсучасніший, а звісно ми ж додаємо сюди обшивку. О, лінкор ПР. Не знаю, ні, давайте не так, давайте... Па-па-па-пам-пам-пам. Бібіка. Боба. Фет. Во. Просто Боба. Ладно, якось Боба Фет не дуже звучить. Во, Боба. Отакий от у нас буде один. І потім ще один сконструюємо якийсь. Я, правда, не знаю, що це саме буде. А ми можемо нашого німця модернізувати трішки. Ага, не можемо ми модернізувати нашого німця. В нього прям впритик усе. Ну, нехай тоді, як є, так є. Наші учені. Так, ми взяли те, що нам було потрібне тоді. Зараз ми можемо взяти нанороботи. Очки виробництва мінус 25%. Використовуються для будівництва кораблів і будівель. Дозволяють економити матеріали без зменшення міцності і довговічності будівель. Ну, давайте тоді беремо зараз оцю от хрінь. Вже раз вийшли сюди, в промисловість. Титани нам поки не цікаві, тому що ми і так попереду всіх. І потім підемо сюди. Оптроніка. І сюди, напевно. Ні. Сюди можна. Астробіологію. Коротше, потім подивимось. Зараз 13 ходів нанотехнології будемо вивчати. А навіть більше, ніж 13, тому що в нас тут науковці звідси. Треба назад їх забрати. 14 ходів. Наша флотилія у складі двох кораблів, які мають 206... А, ну ми бачите, рівно. Це без того, що у нас є тут ракетна база, космічна станція і лазерна база. Ми їх знищимо. Ми їх просто знищимо. Тут все є, гідропонна ферма, все чудово. А, чекайте, гідропонна ферма, це в нас на Велесі була, да? Тут я поставив, що будувати. Я відразу йому куплю, щоб швидше було, бо то буде до завтра. Ну, до навіть не до наступної серії, а через серію закінчать. Він не може вже нікуди піти, все.
там все заблоковано. Ну, нехай буде тут. Як вийшло, так вийшло. А, кінчаємо хід. У мене к тебе предложення. Булраті пропонують нам договір про ненапад, ми відхиляємо його. Хто його знає, що їм на голову зайде? У нас багато общих секретів. Пусть їх стане більше. Нащо мені цей електронний комп'ютер? Це саме галіме, що вони нам можуть дати, щоб я вв'язався в війну з Булраті. І мені його всі пропонують. Вони просто більше не можуть мені нічого запропонувати, бо в технологічному плані наша планета, наша... Ми предлагаємо вам союз. Нація – це одна з найбільш розвинутих технологічно націй. Треба глянути, чи ми перегнали уже цих псилонів. Ніфіга, на 100 очок програємо. Автоматизована фабрика. І за 12 ходів добудують, в принципі, нормально. Тут і роботи-шахтарі не так же й довго будувати. О, зараз буде перший бій за всю кампанію. Ну, ладно, з піратами воювали, але такі трошки серйозніші. Це ось вперше буде. Антарани по шапці отримають від нас. Хі-хі. Антараники. Думали, на прогулянку прийшли. Чи ми вже їх виносили в цьому проходженні? Ніби ні, ніби вони атакували всіх інших, крім нас. На ізі зараз. Зараз просто там автобитва буде фактично. Тух-тух-тух-тух-ух. Два кораблі, така космічна станція, така здоровезна, ух. А тут ще й ця фігнюшка, так, ну, ні-ні. А тут нема лазерної бази поки що. Так, ти туди. Ти туди, ти сюди. Беремо ось так от. А нахрена я це бачу? О. Залпи ракет пішли, гарно пішли, ух! Ракетна база знищена, два їхніх есмінця знищені. Ну, вигляд шикарний, просто пейзаж офігезний. Ой, пройшов через все. Супернові технології, так, бабах, мінус. Якось коряво воно все показало, я думав, воно з такого ракурсу буде, а ми по факту не побачили, як ворог був знищений, ще й втратили ракетну базу, на жаль. Ой, зараз хтось буде недобрий. Нам удалось справитися лише зі слабим ручейком, пробившимся сквозь трещини в древній темниці. Будете ли ви столь удачливі проти всієї нашої мощі? В ефірі GM. Вже минулого разу з ними розібралися, хай не бісяться. Вопреки всім ожиданням, Республіка людей находит в себе силы дать достойный отпор антаранам. А теперь последняя сводка о положении дел в галактике. Никто не чекав, что аутсайдеры по силе сможет... Ого, Булраті нас випередили. А, ну вони просто ще й взяли цей, під свою опіку планету. З населенням. Так, по військовій силі... Ми все одно, навіть маючи два таких сильних кораблі, ми десь там... Далеко. Летіли лелеки. Добре, нам треба буде знову поставити ракетну базу. А, ось вона, орбітальна батарея. Я її не помітив, що ми її не побудували. Ну. Як я, до речі, минулий хід був 300-м уже. Ще 200 ходів і закінчиться у нас... кампанія. Кванта Псилонів. До речі, вони якось не воюють між собою, хоча тут є флотилії їхні, але вони не ведуть агресивних дій. Так, населення Земля виросло, населення Волинь виросло. Отак от буде поки добре. А на Землі знову виросло населення. Поки так і буде, потім перекинемо купу народу, і вони наздоженуть той один хід, що ми їх забрали звідти. Так, колонізаторний корабель в чортомлику готовий, зараз за один хід знов виросте населення тут одразу ж. А що тут ще можна? Тут більше нічого і не можна, знов клепаємо ще один колонізаторний корабель. І колонізуємо що? Чортомлик 3, напевно.
А ні, давайте Чортомлик 2, тут трошки вона супербагата і трошки краща, ніж тут. Тут взагалі печальна планета, токсична і супербідна. А, давай тут. Ну тут просто в Чортомлику 2 є висока гравітація, тобто треба буде будувати гравітаційну установку, яка вирівняє гравітацію. Знову то саме, сонячна радіація, планета випалена дотла. Потрібно буде, значить, ще й будувати, крім гравітаційної установки, щит, який не дозволить Сонцю безжально знищувати поверхню планети. Починаємо, звісно, з автоматизованої фабрики. Ось так от, хопа. Потім біосфера, гідропонна ферма і грибна ферма. От так от. Йому надовго вистачить. Ось нам треба буде це. Генератори гравітації, щоб вирівняти гравітацію. І планетарний радіаційний екран, щоб забрати радіацію. І вийде шикарно. Чортомлик зараз знову виросте населення. Просто в моменті росте населення. Дуже швидко. Флот піратів виявлений. Ну, але ми туди все одно не дістанемося, щоб його завалити. Той пірат. Тих піратів ми ж тут сюди блокпости. Чортомлик, знов населення виросло. Ну, моментально. Тут прям 5 ходів. 5 ходів. Хлоп, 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 хлоп. В моменті росте населення. Ну, зате ми тут планетарну систему дуже швидко заселимо повністю, я надіюсь. Так, ракетна база на Чортомлику готова. Це... Будувати тут нема потреби. Оце можна. Колайдер елементарних частинок, в принципі. В принципі. Або давайте дослідницьку лабораторію, плюс 2 науки. Небагато, але приємно. Не вистачає нам все одно, щоб швидше це зробити. Чортомлик 2 завершив промисловість, тепер будує їжу. Хай будує помаленько. Потім за кілька ходів можна буде викупити вже дешевше цю будівлю. І все. Блін, скільки тут ще планет неколонізованих? Капець-капецний. Булраті, дивіться, скільки булраті колонізували планет. Я в шоці. Або в них там є кілька хороших планет, які дають багато населення. Або я навіть знаю, вони пожертвували всім населенням, щоб спершу зайняти всі планети. Так, тут все готове, місячна лабораторія вже будується. І космічна фабрика завершила будівництво системи розвідки космосу. Там уже ми не дістанемося. Ну, в принципі, цю штуку можна розбирати на запчастини. А, ні, ще можна Комокун. Туди ще можна дістатися. Все решта ми вже, в принципі, забудували радарами. Тепер будемо шпигувати за Булраті спокійно. Так, нам треба ще заключити 3 торгових договори. Дуже багато дає нам це золота. Кредитів. Раз, там є ще медведі. Здравствуй. І клакони останні. Всіх є кредити на перезаключення торгових домовленостей. Капець. Нікому не довелось давати. Всі економічно розвинуті. Допустим. Ну, і він так сильно нема, щоб такі прям масштабні бойові зіткнення були. Всі так дуже-дуже акуратно. Ніхто ні в кого нічого так лишнього не забирає. Такі прям локальні конфлікти, я б сказав, відбуваються. От навіть і маршани воюють з псилонами. Ось, флотилії не летять одна до іншої. Опа. Тільки сказав... Псилони стягнули флот до переходу і будуть зараз атакувати Окадо. 3 фрегати, 1 есмінець. 3 есмінця. Ну, хто зна, що буде. Так, це мене не цікавить. Чортомлик 1 виросло населення. І туди, щоб ще більше виросло. І на Рагулі 3 виросло населення. А, в принципі, можна от сюди. І тепер тут треба центр підтримки населення, тут навіть є. Значить, треба казарми, вони дадуть 5%. Тут має бути і так 90%, він ще й бушує, ніфіга собі.
Фіга собі такий пацанчик, давайте тоді наперед поставимо цю штуку, щоб швидше побудувалася. Флот, який нам. Той флот нам не несе загрози, до слова, зовсім. Абсолютно ніякої. От. І в нас вже буде готовий колонізаторний корабель, щоб займати другу планету нашої сонячної системи. І це дуже і дуже файно. Так, нанотехнології ще 8 ходів будуть. Опа! Тудух! Зайняли. По втратах що? Ну там ця слабенька база. Три есмінця. Тут немає планетарної оборони. Тут лише один есмінець, три фрегата, а 5 фрегатів. О, вже щось може вийде в них. Хоча вони по всіх показниках поступаються псилоном. Однак, можна зробити, знаєте що, можна допомогти трохи їм. О, я так рада. Слушаю. Обмін технологій. Так, глянемо, що вони нам можуть дати спочатку. Центр управління інопланетним населенням і бойовий локатор. Що дає бойовий локатор? Плюс 25. Електронний комп'ютер. Не поняв. А плюс 30, точність енергетичної зброї. Мені це нафіг не треба, тому краще візьмемо центр управління інопланетним населенням, а їй дамо пульсонні ракети. Приятний мій. Чудово. Чини спротив. Я в цьому зацікавлений. Ну що ж, давайте на цьому будемо завершувати відео. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. З вами був Шкіпер. До нових зустрічей. Бувайте!